Моєму Сашикові помолись вчителям, діточкам, батькам. Дуже вам від щирого серця дякую вам, що ви відкликнулися на мою допомогу. Я вірю, що з вашою допомогою мій син буде здоровий. Ганна Ярославівна, Володимир Іванович разом з дружиною звернулися в благодійний фонд з проханням допомогти їхній доньці Настеньки, якій 6 років, в якої дуже серйозне захворювання. Точно діагноз поки що не встановлений, але є підозра, що там серйозний діагноз. І їм треба вести доньку в Київ, в клініку Ахмадіт. От для того, щоб пройти там всі аналізи зробити, пройти дослідження, щоб у них вже був висновок і щоб був точно встановлений діагноз. Вони попросили матеріально підтримати їх на цю поїздку в Київ. Але Ганна Ярославівна, які зараз останній час збирали гроші на лікування сина, який попав в автомобільну катастрофу, має серйозне враження. От їй в районі завдяки відділу освіти, батькам, учням, вчителям, депутатам міської ради, благодійний фонд підключився до того. Зібрана сума грошей, необхідних для лікування. Але мамочка прийняла таку ініціативу, частину цих грошей, якраз які вам потрібні, 3,5 тисячі, передати вам для того, щоб вилікувати вашу дитину. Пане Ярославе, прошу, скажіть пару слів, якщо можете, Володимир Іванович. Я вам всі гроші даю. Маю вам теж так же само. Богочко поможе вашій дитині, як моїй дитині. Люди нам відгукнулися. Дякую їм всім Богу здоров'я. І ваші дитини ці. Вірте, є люди добрі і світні, без добрих людей. Як моїй дитині стане краще, так і вашій дитині. Так і вашій. Дуже дякую. Бог вам поможе. І вам теж. Бог допомагає тим людям, що допомагає таким дітям. Бо ми ніколи не думали, що то так буде, ну, що дитина добре, все нормально буде.